Українські та німецькі актори презентують у харківському арт-підвалі перформанс. Репетиції тривали у передмісті Харкова менше тижня. Але митці навіть за такий обмежений термін встигли підготувати частину постановки, яка дивує, вражає, ставить багато запитань. Собі казка про Ромео і Джульєту, але оброблена в стилі рок-н-рол. І тут у нас існують два світи. Світ Downstairs – це така кнайпа під сходами. І світ Fairy Caves, тобто людей з печери фей. Ну, така алегорія у нас. Тобто є хороші, є погані, є, умовно кажучи. Є ті, хто п'ють в барі під сходами, і ті, хто так більш на поверхні знаходяться. Але все одно їх єднає кохання. Герої з одного світу, з другого закохуються. І це ми намагаємося показати через пісні, через танці, через якісь пластичні етюди. Тобто мова цього міжнародна. Ну, перш за все, англійська, звичайно, україно-німецька, а також є мова пластики. Україну у цьому проєкті представляють молоді актори з майстерні 55. Вони ще студенти, але вже можуть пишатися участю у кількох міжнародних мистецьких проєктах і грою в успішних постановках на батьківщині. Німецько-український перформанс – гарна нагода для них ще раз долучитися до створення новітнього європейського театру. Проєкт «Home» харківські актори називають і перформансом, і мюзиклом. Це така собі квінтесенція – пошук нової форми спектаклю. Тут на першому місці шалена енергетика, звук, пластика і лише один персонаж, якого по черзі грають всі актори. Я шоу-мастер. Ну, поки що в першій частині. Потім, я думаю, може бути, іншого персонажа ще якогось візьму. Пока что я один из представителей, так сказать, downstairs, подвальной интеллигенции, скажем так. Это такие ребята рок-н-ролльщики, которые всю свою жизнь проводят в подвале, постоянно пьют каждую ночь бесплатное пиво. Они не злые, просто кажутся такими. Ну, такие веселые ребята просто со своими заморочками. Вот. И я человек, который начинает программу, приглашает людей, такой некий себе MC. Переходит. То есть мы рассказываем историю одного человека, который как бы воплощается через нас всех. То есть мы все это история одного человека, можно так сказать. И мы постоянно используем мизансцену. Это такой магический круг, где мы постоянно к нему приходим, из него входим в какую-то сцену, делаем что-то. Вы увидите, что это какое-то, можно сказать, мини-сценки, и потом мы снова возвращаемся в круг. То есть это история любви, как зарождается любовь, история, как мы покидаем дом в какой-то момент. То есть, можно сказать, вы не увидите какого-то спектакля, как обычного, в театре, сценарий, вот, который написали, а это вот... Можна сказати, такі вспишки чоловічої житті, які відбуваються. Режисер перформансу мюзиклу – німець Константін Мугольц. Він вперше у Харкові. Місто йому сподобалось. Тому перед прем'єрним показом постановки йому дуже кортить познайомитись іще й з харківськими глядачами. В Німеччині Константін – керівник театру «Вілс». Він сподівається, українська публіка добре сприйме їх театральний експеримент. Адже впевнений, його земляки від мюзиклу будуть в захваті. Їм дуже сподобається, особливо молодій аудиторії. Їм сподобається, тому що буде багато музики, молодь зможе потанцювати, порухатись, проявити себе, як кажуть, на всі 100. Співи, танці, розмови про сімейні питання, дім, про любов. Я вважаю, що ці теми дуже важливі та цікаві для німецьких глядачів. Come on!
Вот то, чего нам, мне кажется, долгое время не хватало, это, возможно, именно театральных проектов, причем театральных молодежных проектов. Потому что Харьков, как известно, это город все-таки театральный, у нас уже огромное количество различных театров, в том числе аматорских. Берлин, как оказалось, тоже очень богат на это, поэтому очень хорошо было бы сделать некий общий проект. И уже, оказывается, проект есть, он фактически уже сделан. Незважаючи на те, що харківським глядачам презентували тільки перші кроки в створенні міжнародного перформансу, глядачі сприйняли його з цікавістю. Кожен зрозумів по-своєму, але ніколи він не залишив байдужим. Живі інструменти, тобто сам вот этот вот драйв, который взаимодействует с таким вот танцевально-театральным действом. Вот это вот в первую очередь интересно было. Ну, я думаю, что история рок-н-ролла здесь точно показана. Вот, и причем показано, то есть неплохо, то есть через опять же такой какой-то такой драйв, танцы. А вот, ну еще и лирическая история очень красивая. Після презентації у Харкові музику чекають у Берліні, а потім у Польщі.